буде бюджет оборони. Це буде бюджет для забезпечення найвідважніших українців, наших захисників, захисниць, для того, аби вони здобули перемогу в цьому бюджетному році. І ми в це дуже віримо. Щодо соціальних виплат і іншого населення, однозначно, що вони також будуть збільшені. Мінімальна зарплата з 6700 гривень цього року вже з 1 січня має становити попередньо закладено в бюджеті 7100 гривень, а з другої половини наступного року майже 8000 гривень. Це, я думаю, добрі показники. Так само збільшується майже на 300 гривень і прожитковий мінімум до попередньо окреслених 3000 гривень.